Добрый вечер всем хорошим людям, привет, дорогие друзья. Друзья, воскресенье, поэтому солянка. Накопилось много видео, событий за последние 5 дней. Вы понимаете, в каком количестве развивается наступление ВСУ. Поэтому слава нашим воинам, чтобы все остались живые, чтобы побыстрее освобождали, приносили счастье в дом к людям на оккупированных территориях. Поэтому сегодня будет необычная солянка. Я вам вместо себя комментировать попрошу Владимира Александровича Зеленского. У него сегодня было выступление, и он отвечал на вопросы европейцев. И я вам хочу поставить в промежутках видео, как встречают жители Украины освобождение свое из-под оккупации. Вы увидите эти эмоции, вы посмотрите в эти глаза, вы заметите очень много моментов, как люди не верят тому, что происходит, как они искренне плачут, как они радуются. Ну и там, кроме таких вот радостных и классных моментов, если обратить внимание на Владимира Александровича, он в конце объяснит, почему на переговоры с Путиным не пойдет. И что вообще надо, чтобы теоретически начались переговоры с оккупантами. Кстати, то видео, с которого сейчас начнется этот стрим, оно только что 5 минут назад получило продолжение, поэтому если вы досмотрите до конца, оно закончится тоже хорошим продолжением. А так, приятного просмотра. Слава Украине, живи Беларусь. Хороших людей больше. Хлопці, це просто піздець. За сьогодні ми пройшли близько 60 кілометрів в сторону нашого кордону. 100%, що сьогодні український кордон у Харківській області буде під контролем Збройних сил України. До чого ми готові? Куди ми готові? Питання дуже просте. Це наш дім і немає виходу. Ми знаємо, хто сусіди, іншого дому нам ніхто не дає. Ми не хочемо, але почекайте, ніхто ж і не дає. Дня. Слава Україні! Да, свої. Тому це наше, і ми його будемо захищати. Виходу немає. Вихід один – перемогти. Це ціль, щоб вижити. Але я вважаю, що ця зима переломна, і саме вона може призвести до швидкої деокупації українцями України. Ми бачимо, як вони біжуть по деяких напрямках. І якщо б ми з зброєю були трішки сильніші, тут є люди, які знають деталі, про які я не можу казати вголос, але якщо б ми були ще сильніші, ми деокупували б швидше. Бо ми не краби. І бачком чи назад ніхто не піде. Ми будемо йти вперед. Ось ці хлопці, господи.
спина заладить. Все добре, все добре. Контролируйся. Молодці! Молодці! Все добре було. Ми і коліно перемовали сьогодні. Дякую вам, дякую. Пів року молилися, щоб ви не розкорувалися. Сил не було. Діти, хто прийшли з нами, внуки мої. Я так вас... Нікуди, ніхто ви. Ви на всяк випадок все посидіть, будь ласка, в подвалі, будь ласка. Тому що може бути ще обстріли. Но ми вже тут, вже все добренько. Спасибо, мальчики. Діта, вже все. У нас оладі осталися. Будете? Трішечки пізніше, трішечки пізніше. Ми не піонери радянського часу. Але ми завжди готові відстоювати свою землю. Зв'язано через... Дякую! Дякую! Ми вам снідонок гарячий привезли! Дякую! Оце таке утро! Лідерський команд! Змінився простір, змінилась можливість. Суспільство не хоче говорити з терористами. І сьогодні з вами зранку ми спілкувались, і я вам привів приклад. У мене відчуття, ми маємо відносини не з терористами. Навіть з терористами можна спілкуватись, бо вони знають, що вони хочуть. Вони кажуть, я відпущу цей літак, мені потрібні гроші. Я відпущу людей, дайте гроші і літак. Тут немає впевненості в тому, що вони вам скажуть, що вони будуть це виконувати. Я вважаю, що не будуть. Ніхто не вірить. Як то кажуть, не рукотискані товариші. От так на Харківщині зустрічають Збройні Сили України наші прекрасні місцеві мешканці. Все буде Україна. Все буде Україна. Принесли нам їсти. Героям слава. Це просто... Село Богоївка. За це слід боротися, за цих людей. Ми вас дуже чекали, дуже-дуже чекали. Все тепер буде добре. Все. Дякуємо вам. Вам дякуємо. Це так і є, за те, що вони зробили. І навіть не за те, а в якому форматі. Не по правилах війни вбив. І тебе вбили. А зайшов до мирної людини, гвалтував, катував і вбив. Це не терорист. Бо якщо він це робив за печку, то він, ну, хто це? Що це? Це навіть не терорист. Тобто терористи, які не знають, що вони хочуть. І готові говорити ультимативно. Тому їм треба прийти спочатку до іншого статусу. Стати просто ворогом, щоб ми змогли з ними відкрити дипломатичний коридор. Відійти від наших територій. До того моменту, як вони стали терористами, вони повинні відійти до цього моменту. Вони повинні показати політичну волю, що вони готові віддати назад чужу землю. Передайте нашим, що ми її бачимо. Тоді ми можемо говорити принаймні про якісь коридори, які відкривають ті чи інші дипломатичні кроки. Поки вони не готові змінити свій статус, вони не готові визнати, що вони окупант, вони не готові сказати, велика трагедія, історична помилка, ми пішли назад. Вони не готові. Це ж серйозні речі. Якщо вони не готові, то значить у них політичної волі немає. Вони не готові визнати окупацію нашої держави.
Ну це Кацапія. А оце місце перетинання державного кордону з Кацапією. Це зі сторони Кацапії. А вон уже український прапор встановила Харків. Так що все буде Україна. Слава Україні!